На майстер-клас з розпису їстівної новорічної прикраси – імбирного пряника – запросили миколаївських дітлахів. Чому навчились та що чекають від новорічних свят юні кондитери – дивіться у сюжеті Олени Міщенко. Імбирний пряник, як смаколик та новорічний подарунок, прийшов до нас з Німеччини. Готується за традиційним рецептом. До тіста додається мед, кориця та власний імбир. Когда уже изучали и историю этого пряника, и вообще возможности представления пряника в виде подарка, мы очень для себя много интересного открыли. Пряники эти можно дарить близким по любому поводу. Вот сегодня пришли детки, которые смогут научиться делать пряники и смогут, то есть, уже сделать подарки своим близким. Після того, як пряник спекли, його потрібно прикрасити. Роблять це глазурю, або, як її правильно називають кондитери, айсингом. Білу глазур змішують з барвниками, кладуть у спеціальні мішечки і можна розписувати. Кожен учасник майстер-класу отримав деко з пряниками. Але спочатку дітям запропонували потренуватись на папері. Навчившись правильно тримати кондитерський мішечок, діти обирають для розпису свій перший пряник. Снеговичка. Снеговичка? Чому? Тому що я люблю, коли сніг, люблю ліпити снеговичка. Я хочу стати кондитером. Я люблю ёлки, і на Новий год вони такі красиві, в снігу всі. Діти розписували пряники у формі ялинки, рукавички або кульки. Самі обирають кольори та візерунки. Смаколики покладуть під святкове дерево, а от вітання вже готові. Щоб ніхто на Новий год не болів, і вони всі весело все відпразнували. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.